Доброго ранку, на годинник о 7:00 і події розпочинають новий інформаційний день. Мене звати Сергій Окішев. На Черкащині 26 вересня визначать переможців перших в Україні змагань безпілотників між силовими відомствами. За звання кращого безпілотного авіаційного комплексу на базі Центру підготовки особового складу Держприкордонної служби борються 10 екіпажів. Зліт Дніпру-1 дозволяю. В зону пошуку номер 3. На цих літаках з 2015 року виконував завдання в зоні проведення бойових дій. На даний час працюємо в патрульній поліції, виконуємо завдання по забезпеченню громадського порядку. Час знаходження в повітрі до 2 годин. Відстань, яку він може пройти, десь до 100 кілометрів. Ось цей так називаємий бомболюк, який відкриває дешифрувальник під час роботи. Там знаходиться основна камера, з допомогою якої він веде відеофіксацію, там правопорушення. Умови змагань для всіх екіпажів однакові. По території полігона на відстані 10, 15, 20 кілометрів розміщені різні цілі. Оператори безпілотників повинні їх знайти і зафільмувати. Потрібно знайти і ідентифікувати людину. Обов'язково на кожній точці буде по 3 особи. Один у спортивному костюмі, інший у військовій формі, а ще один із зброєю, автоматом. Необхідно побачити ще автомобіль, марку, колір, номер. І, звичайно, інфраструктуру, перехрестя, де ростуть дерева та що є поблизу. У Бахмуті 26 вересня розглядатимуть апеляційну скаргу Слов'янської місцевої прокуратури щодо запобіжного заходу Василю Хоменко. Його звинувачують у нанесенні важких тілесних ушкоджень жителю Слов'янська. Конфлікт між чоловіками стався через державний прапор. Нагадаю, 10 вересня Слов'янський міськрайонний суд відпустив Василя під домашній арешт з 10 вересня до 6 жовтня. Роботу Центру психологічної та соціальної допомоги «Щастя» подовжили до липня 2019 року. Його фінансують міжнародні благодійні організації, зокрема Мальтійський інтернаціональний та Мальтійська служба допомоги Україні. Відкрили центр 9 місяців тому. Перевірити, як він працює, 26 вересня до «Щастя» приїхали представники гуманітарної місії з Германії та Мальти. Я приїжджаю в Україну 2-3 рази на рік і дивлюся на роботу різних центрів, які ми підтримуємо. «Щастя» я сьогодні перший раз. Я дуже задоволена тим, що побачила. Це компетентний персонал. Подібних центрів 3 на сході України. Тут проводиться навчання, наприклад, спеціальної допомоги, яку ми проводимо вже 20 років в Україні. І буквально перед нашим візитом, десь тиждень тому, були люди з навчальним візитом. І на цьому у мене все. Більше новин у 8:00. Бадьорого ранку та приємних думок. Побачимось!